Друзі, всім привіт! Почали ми вже ось другу машину, друг польоти вчора. Ось невеличку таку допальоли. Кучку. Ось це наша дрівня, ми сюди складали. Ці дрова. Чоловік отак напополом перепилював. Потім переносили сюди і пильоли на такі кусочки. Мене питали, скільки в нас коштують дрова. Ми в лісництві купували за 6,5 тисяч. Дві машини купили за 13 тисяч. А зараз вже люди, хто брав в лісництві, ті платили вже 7 тисяч гривень за такий об'єм. А в приватників взагалі і по 13 тисяч до нас довести. Знавали я деяких людей, які займаються цією справою. Тому що не дві машини за 13 купили, а там така сама відстань треба їхати. І такий самий об'єм, і коштує 13 тисяч. Так що, я думаю, ми вигідніше набагато взяли. Та, в принципі, вигідніше нема ніде, ніж в лісництві, тому що скрізь набагато дорожче. А тут такі великі дубки, і з них буде багато дров. Тут ми машину вже допильовали, вже почали перевозити рубані дрова, і вже там небагато залишилося дорубати. Ось зараз покажу, який об'єм. Ось перевозимо. Ось такий об'єм дров. Гарні дрова дубові. А ось хочу сказати, що в нас сходять підсніжники. Ось один кущик, ось інший. Ось. Будуть цвісти. Ось будуть тюльпани вже. І ось ще маленький. Тут ми викопували один кущ. Скоро розквітнуть. Вони такі пахучі. Це моїй сестрі кума давала. У нас тут заростуть вже 3 роки. А в неї скільки ростуть вони, я не знаю. Вже розрослися скільки в нас. Мені так вони дуже подобаються. Ось які гарні. Ось я прийшла до курей. У нас сьогодні така похмура погода. Вітряна. Але не дуже холодно. Вітер такий то прохолодний, ну не дуже, щоб холодний, сказала б я. Ось гуляють кури, вони їм пісок насипали, щоб вони там греблися. Ми періодично насипаємо пісок. Ось ще дзюбають, доїдають свою їжу. А основна маса курей все одно знаходиться в курнику. Їм так видно зручніше. Відпочивають тут курочки, деякі сидять на гніздах, мабуть, несуться. Не бійтесь, дівчата, я вас не лякатиму. Ось сидить курочка, і вон тут. Ось ще співає. О. А тут одне яйце вже є. Треба буде віднести. Бурячок майже доїли, ми їм червоний буряк кидаємо. Сьогодні така обстановка тут у них. Багато й гуляє на дворі.
Але багато і в курнику. Ось зайшла до поросят, вони відпочивають. Саме в них обідній відпочинок. Сапутян. Саме поїли ось, попили і лягли сплять. Їм тут один біля одного тепленько, зручненько. Така в них робота. Їсти і відпочивати. Мене питали, скільки ми тримаємо свиней перед тим, як їх прибрати на м'ясо. Ну, ми довго не тримаємо. Бувають такі випадки, що за 9 місяців у нас десь по 120, по 130 кілограмів виростають свині, і тоді ми їх прибираємо на м'ясо. А цих, що були Пепа і Горішок, у нас були рік. Перед тим ми восени прибрали одного такого кабанчика, у нас було їх троє. А потім в силу обставин ми все відкладалися. То хворіли, то проблеми були, ми не різали їх. А тоді зібралися, коли погода була, поприбирали наших поросят. Так що ми, у нас молоденькі поросята, якщо ми їх на м'ясо тримаємо, ми довго їх не тримаємо. Якщо правильно годувати і гарну породу собі придбати, то в принципі 150-180 кілограмів таких поросят можна за рік вигодувати не комбікормом. Ми комбікормом годуємо, я хочу ще раз повторитися, що лише трішки, поки вони, так би мовити, підростуть, сил наберуться. Потім потихеньку переводимо на цю, на звичайну їжу, на зерно, на дерть. Помийки їм лємо. Влітку зелень, всяка трава, кабачки, гарбузи. Тобто, звичайні натуральні корми. Я потривожила їхній відпочинок. Трішки ось вже прийшла донька сюди до своєї годівнички. А нічого, хай відпочивають. Поки слідуючий раз прийдемо до них управлятися. Ото такі справи. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дуже вдячна за те, що підписуєтесь, за перегляди. Всім бажаю мирного неба. Всім пока!